Це і побутові конфлікти в сім'ї, звичайно, що могли бути, і якась фінансова залежність від когось, або кредитна залежність. Досліджуються, скажімо так, технічні засоби, які були при ньому, це мобільні телефони, це індивідуальні комп'ютери і так далі. Тому на даний час ми над цим питанням працюємо. Вказівкою начальника УНП за його наказом призначено службове розслідування, яке проводять працівники інспекції по особовому складу і працівники внутрішньої безпеки.